Медики до масових святкувань ставляться із пересторогою, залишати людей без радісних емоцій не збираються, тож відвідувати заходи дозволяють. Якщо ви, звісно, здорові, почуваєтеся добре і не маєте хронічних захворювань у гострій формі. Наполягають носити маски, мити руки і уникати поцілунків та обіймів із людьми не з постійного близького оточення. Окреме зауваження для людей старшого віку. От в настоящее время 7 тяжелых у нас в реанимации, 6 с кислородной поддержкой. Это люди, которые без кислорода, к сожалению, не могут жить. И один крайне тяжелый на ИВЛ, которого спасают уже по сути неделю со всеми имеющимися средствами лечения, вплоть диализ и аппарат искусственной вентиляции легких. Что беспокоит? Очень мамочки будущие, потому что трое из них лечатся в наших отделениях реанимации. Двое, слава богу, пошли на поправку. Одна поступила с полисегментарной пневмонией сегодня. Сроки беременности разные, от 20 до 38 недель. Однако это вызывает все тоже элемент напряжения. В настоящее время мы открываем 4 отделения дополнительных. Пока мы справляемся с двумя. То есть будет 6? Да, будет 6, да. А всего 190 коек. Мы планируем открыть. І продовжу тему ковіду. Як вже зайшла мова, в обласній лікарні сьогодні 30 пацієнтів із лабораторно підтвердженим діагнозом. 7 в реанімації, один із них у дуже важкому стані – це чоловік старший за 60 років. Головний лікар закладу Сергій Риженко припускає, що скоро стане потреба у додаткових ліжках для ковід-хворих. Стаціонар може забезпечити 190 місць. Зараз на базі Мечникова відкрито 2 спецвідділення, планують ще 4. То, що стосується возрасту 55 і вище, все-таки рекомендую залишатися більше вдома, не бувати в публічних місцях, тому що ризик інфіцірування одразу вже зростає в рази. І молодим людям, якщо ви вже виходите, будь ласка, одягайте маски. Не люблять нас люди одевать маски. Но это единственное то, что спасает, по большому счету, сотни людей заражаться сразу. Любой чих, любой кашель дает возможность окружающим получить дозу вируса, которая приведет к болезни.